ввести в гіпноз, насправді потрібно дуже багато часу, ну і певна обстановка має бути, але є сама схильність людини до цього дуже сильна. Зазвичай жертвами злочинів, пов'язаних з порчою, стають як дівчатка маленькі, зовсім діти інколи, так і жінки, і також і дівчата. Їхня задача – забирати вашу увагу на них, і щоб вони вже могли керувати. В цей час, коли людина вже була зайнятись проведенням цього обряду, молитви цим читала, проводила, ті листочки рвала, вони зникали з місця події, сідали в автомобіль і зникали з місця події. Ворожки, зняття порчі та передбачення майбутнього. Ні, у нас сьогодні не битва екстрасенсів. Сьогодні ми розкажемо про тих, хто заробляє таким чином на нас гроші. Вітаю, в ефірі «Шахрайські схеми», проєкт, в якому ми розповідаємо про те, що може статися з кожним. Багато людей на підсвідомому рівні побоюються циган і навіть не розуміють чому. Зустрівши циганку, ми намагаємося якомога швидше прослизнути повз, поки вона не почала нав'язувати свої послуги. Однак, не дивлячись на підозрілість, практично кожна людина може розповісти історію про те, як вона стала жертвою циган. Але чому ми віддаємо свої кровно зароблені? Щоб ввести в гіпноз, насправді потрібно дуже багато часу, ну і певна обстановка має бути, але є сама схильність людини до цього дуже сильна, тому тут може співпасти. Якщо ви бачите поряд, що людина потрапила в таку біду, можна просто підійти, взяти за руку, сказати, де ти ходиш, я тебе вже давно шукаю, і якби забрати з цього. Ми ж домовилися про зустріч, просто симпровізувати, головне забрати ось цього кола, де там вас обступили чи зловили. То в будь-якому випадку допомогти. Затримання групи ромів, яку нині підозрюють у шахрайстві, правоохоронці називають безпрецедентним. За 4 роки 5 осіб за зняття порчі назбирали майже 3 мільйони гривень. Серед жертв – жителі найбільших міст області. В лютому цього року було затримано 4 осіб ромської національності, жителі Волинської області, які займалися шахрайськими діями на території як Хмельницької області, так і Івано-Франківської, Тернопільської та інших областей на території нашої України. Працювали вони так, їздили на автомобілі цього організатора по різних містах на території України. Виходило дві особи, вибирали серед натовпа людей, в основному жінок. Під час розмови з особою, особи цієї ромської національності, знову ж кажу, що дотиком руки, поглядом в очі, вони починали розказувати всі ці обставини. І в цей час підходила інша особа ромської національності і питала, чи ви не пискаєте, де тут Марія, Надія, яка займається, яка екстрасенс. Що мені вже відомо, що вона там допомогла другим, третім, четвертим, і в неї також от неприємності, якась біда в родині. І просила, щоб ця екстрасенс якби помогла їй. І знову ж таки, в жертви нашої виникала ще додаткова якась емоційна підтвердження, що да, дійсно, ця жінка, екстрасенс, вона й тим допомогла, і мені допоможе. От за нею ходять, шукають, допоможіть мені. І люди отак піддавалися жінки емоційному цьому психологічному впливу, і під цим впливом виносили з квартир, будинків, дорогоцінності, кошти. Потім, відповідно, це треба було зі слів цих жінок ромської національності провести певний обряд зняття порчі. Гроші люди приносили в пакетах, в сумках, там, в особисті ще речі добутково. І необхідно треба було провести цей обряд. Обряд заключався в тому, що вони обмінювалися пакетами між собою і почали виконувати, необхідно було пройти певну відстань і прочитати певну молитву. Що от... Потім після цього разом вони прийшли, мінялися знову пакетами, і коли особа лишалася сама, іначе їй казали, ви повинні підійти до якогось конкретного дерева, одного, потім другого, і не менше 10 дерев, і зірвати 12 листочків. Там різні були. То сісти на лавку, прочитати, ви повинні відвернутися від нас і прочитати певну молитву. А ми будемо знімати в цей час порчу цих грошей. І в цей час, коли людина вже
була зайнятись проведенням цього обряду, молитви цим читала, проводила ті листочки, рвала. Вони зникали з місця події, сідали в автомобіль і зникали з місця події. От так воно коротенько проходилось. А скільки епізодів взагалі зафіксовано саме на території Хмельницької області? На території Хмельницької області зафіксовано 18 епізодів. Це території міста Хмельницький та місто Кам'янець-Подільський. У поліції області кажуть, що із розвитком інтернету шахрайки-ворожки йдуть небуття. Проте лише за цей рік кількість випадків псевдоекстрасенсів все одно вражає. Які їх заробітки? Лише у 2017 році ми зареєстрували 12 фактів зняття порчі, коли люди під певним впливом третіх осіб виносять з дому останні кошти. Інколи це бувають досить великі суми, які можна порахувати десятками тисяч доларів, віддають коштовні речі. І при цьому така тенденція, що вони зазвичай не можуть описати зловмисника і не розуміють, що з ними діється. Ну, офіційно, звичайно, немає такого поняття, як вплив гіпнозу, але все-таки багато жертв вказують, що вони перебували в якомусь такому досить цікавому стані, коли не могли розуміти своїх дій. Маємо випадки, коли людина не за один день, а напротязі кількох днів, або привозила гроші навіть з далекої відстані, з району, наприклад, в обласний центр. Тобто злочин розтягнутий в часі, тому що, щоб поїхати і повернутися, потрібно декілька годин. І весь цей час людина перебувала під впливом того, що її сім'ї загрожує якась небезпека. Хочеться сказати, що ці особи володіють певними психологічними знаннями. Зазвичай жертвами злочинів, пов'язаних з порчою, стають як дівчатка маленькі, зовсім діти інколи, так і жінки, і також і дівчата. Ну, можливо, це пов'язано трошки з тим, що у них дещо слабша психіка в плані того, що стосується їхньої родини. І вони дуже часто вірять в те, що вони можуть врятувати свою родину саме тим, що от вони віддадуть коштовності, віддадуть свої заощадження, на яких, як правило, за словами шахраїв, наведена порча. Але як не стати жертвою шахрайства на вулиці? Чи дійсно циганські чари гіпнозу існують, або це звичайний психологічний трюк? Саме перша порада, вона максимально проста. Тобто, якщо ви бачите скупчення громадян ромської національності, саме простіше буде обійти, навіть перейти на іншу сторону, тобто вже не потрапляти туди. Але якщо ж вже таке сталося, що вони до вас підійшли, перше, що потрібно зробити, ну, ні в якому разі не дозволяти, що вони доторкалися до вас, щоб не було фізичного контакту, тому що по факту це один із методів, як вести вас далі в гіпноз і використовувати вас своїми такими поганими цілями. А потім, що ще можна додати, завжди під час розмови, якщо вони до вас звертаються, фокусуватися на тому, що вам потрібно, на тому, куди ви йшли, там, мені потрібно вчасно потрапити додому, чи мені потрібно забрати дитину з дитячої садочку. Тобто фокусувати увагу на своїх речах, оскільки їхня задача забирати вашу увагу на них, і щоб вони вже могли керувати. Якщо ж ви вже відчули, що потрапили під такий вплив, як правило, перший симптом – це така ніби легка сонливість, то допоможе згадати собі в пам'яті якусь подію емоційно окрашену. Тобто, чи перше кохання, чи, можливо, ви навіть там придбали там нову сукню, у вас це викликало радість. Тобто, згадати якесь емоційну подію, що воно якби витягнуло вас з цього стану. Або допомагає збити з толку, це коли ви задаєте питання абсолютно не впопад. Типу, вам щось там кажуть, а ви там кажете, а вчора там Бобік чи там песик був дуже сумний, допустимо. Тобто щось збивати їх також з пантелику, це може допомогти. Ось. Але саме головне – це пам'ятати, куди ти йдеш, що ти робиш, і бути сфокусований саме на цьому. А наостанок хочу сказати лише одне. Пам'ятайте, шахраї поруч.